хлопчики. Добрий день, дівчата. Ми сьогодні вас запрошуємо у творчу майстерню. Ми поговоримо з вами про вербну неділю, про те, як зустрічають і готуються до свята Великодня. Сьогодні ми з вами будемо фарбувати, оздоблювати крашанки, а ще зберемо великодній кошик. Спочатку зверніть увагу на стіл. Ольго, що ви принесли? Це верба. Існує старий звичай українців святити вербу. Це відбувається за тиждень до Великодня, у вербну неділю. Люди несуть до церкви вербове гілля. По дорозі додому вони б'ють один одного освяченими вербовими гілками. Дорослих б'ють, щоб вони були здорові та багаті. Дітей, щоб швидше росли, були здоровими та перейняли силу верби. При цьому промовляють: будь великий, як верба, та здоровий, як вода, та багатий, як земля. Гарні побажання. В ці дні діти любили грати у гру вербич. Вони ставали у коло. Один із них брав гілочку освяченої верби і наспівував таку пісню. Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень, уже недалечко червоне яєчко. Весна принесе золотого ключа, а ви пошукайте собі вербича. Торкався гілочкою до плечей одного із них і передавав гілочку, той ставав ведучий. В цю гру ви можете пограти із рідними або друзями. Від вербної неділі починали готуватися до Великодня. Господині пекли паски, готували святкові страви, розписували писанки, фарбували крашанки. Переважно у червоний, але використовували інші кольори – зелений, жовтий та синій. Наші пращури, дідусі та бабусі використовували природні фарбники. Ось і ми зробили. Сік щавеля, відвар лушпиння цибулі і розчин куркуми. Ми пофарбували яйця. Дивіться, як вони змінили свій колір. Їх називали крашенками. У різних місцевостях України виготовляють мальованки, шкрябанки, крапанки та дряпанки. Мальованки розписували пензликом, на крапанки наносили віск, вишкрябували гострим предметом орнамент, виходили шкрябанки. А ще можна прикрасити яйця за допомогою техніки декупаж, прикрашання різних предметів за допомогою приклеювання малюнків. Тож повторіть за мною і запам'ятайте це слово – декупаж. Для цього нам потрібно пензлики, ножиці, серветка з великодніми малюнками та два яйця. Чому два? Одне варене. Його ми будемо прикрашати, наклеювати на нього малюнки. А друге – сире. Білком цього яйця приклеюватимемо наші прикраси. Потрібно відділити білок від жовтка. Я вам допоможу. Жовток ми можемо використати для інших страв. А білок нам буде за клейову основу. Для прикрашання писанок ми використовуємо природні фарбники та екологічний клей. Отже, можемо розпочинати нашу роботу. Беремо серветку з великодніми малюнками. Вона у нас двохшарова. Ми розділяємо її, обираємо потрібні нам малюнки, вирізаємо їх. Беремо яйце. Наший обраний малюнок, прикладаємо його, пензлик
вмочуємо в природній екологічний клей білок і починаємо намащувати від середини до країв. Так ми приклеюємо і наступні елементи малюнка. Ось подивіться, що у нас вийшло. Цікаво, а у ваших родинах як прикрашають яйця? Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, твій дитячий світ. Гарний віршик. Давайте вивчимо його разом з вами за допомогою ось цієї мнемотаблиці. Повторюйте за мною. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, твій дитячий світ. Неосвячену Пасху ніколи не їли, а несли її до церкви на Великдень. Чим же наповнювали кошик? Зараз ми з вами наповнимо великодній кошик. Спочатку його застеляли вишитим рушником. Потім брали пасочку. Потім клали пофарбовані крашанки. А ще покладемо до нашого великоднього кошика виготовлені власноруч крашанки техніці декупаж. Ось подивіться, який великодній кошик у нас вийшов. А які традиції прикрашання великоднього кошика у вашій сім'ї? Пригадайте їх і розкажіть своїм друзям.